коли починати про це говорити? Якщо ми будемо говорити про пораду, психологія ніколи не дає, він дає рекомендацію. Ви абсолютно вірно підмітили, що це має бути по запиту дитині, не? Тому що вона починає відрізняти, що є хлопчики, дівчата, є мама, тато. От, і тут є момент, який мене от прям, знаєте, коробить, коли люди називаються пікантною темою. Пікантною темою по відношенню до життя. Вона не є пікантна, вона є абсолютно нормальна. Тому що тіло, воно є цілісне. Угу. Питання того, як його трактує культура, і знову ж таки, якщо ми говоримо про виховання, це в першу чергу культура. То це підхід має бути прям, знаєте, вимуштрований до адекватності, до того, що нема перерізання. Того, що от те, що не ще пояса, от там все жахливо, там не можна ні руками трогати, нічого. Коли про це говорити з дитиною? В даних реаліях інформаційних краще до школи. Mm-hmm. Так, як радять фахівці, і я теж цього притримуюсь, краще до школи. І це має бути абсолютно нормально. Тільки питання того, що ви роз'яснюєте дитині не про сам статевий акт, але вона часто питається, звідки я появилася? А як я народилася? І оці от просто збиті вже історії про лелек, про капусту. Мені здається, це ще більша травматизація, ніж чи коли... на базарі купили. А це взагалі кошмар. А як купили, так і дядько може забрати. Знаєте, це часто, я це часто дуже чую. Якщо не будеш слухатись, то я тебе в дітдом віддам. Цікаві товарні стосунки з власною дитиною дуже. От, і ми хочемо виростити здорове покоління психологічно. Тому до школи, і це має бути саме через власний приклад, що ти народився так. От. У мами такі статеві органи, у тата такі. Є багато прекрасних підручників. У нас, наскільки я пам'ятаю, в минулому році було багато тяганини в Верховній Раді, тому що хотіли вести сексуальну просвіту в школі. Mm-hmm. На державному рівні розглядали законопроекти, і їх дуже занепокоїв термін гендер, і от через це все воно таке кабалиться. Я не знаю, що з цим робити до кінця, я сама це питання ще вивчаю, тому що, я скажу так, це специфічно, і це потребує детального розгляду і аналізу. Тут не можна говорити там одностайно. Типу, ну, через гендер могли б там і вести, не звернути на це увагу. А можливо, треба переглянути те, як він був там описаний. Угу. Тобто, це такі нюанси. Но його не величі поки сексуальної просвіти в школу, а потрібно. І це починається з самого першого нюансу, це з відношення до власного тіла, з догляду за власним тілом. Типу, починаючи з підмивання, починаючи з гігієни і так далі. І далі вже воно поступово переростає в підлітковий вік, там, де і говорити можна більше, тому що дитина нарощує свою власну свідомість. І вона починає відділятися від батьків. Тобто все має бути поступово. Це не означає, що ви маєте дитині сказати, ось дивись, це робиться так. І показати десь в якомусь наглядному візуальному прикладі. Ні, абсолютно ні. Це має бути поступово. Просто починається все з відношення до власного тіла. Ви знаєте, а от звертаючи на сучасних підлітків, це маю вдома 13-річного такого мультика. Якого? Сина. Скажімо так, я от не пригадую, що в нас заходила тема, чи він щось би запитував, там був в мене, чи у дружини, стосовно там якихось там, да, назвімо це, інтимних там, да, питань. Але от те, що відбувається зараз в колах молодих людей, то я тут, знаєте, згадую цей анекдот, коли чоловік з жінкою сидять, жінка каже чоловікові, каже, ти знаєш, у нас донька вже підростає, каже, час з нею вже поговорити про секс. Батько каже, добре, підходить до доні, каже, доню, нам треба з тобою поговорити про секс. А вона йому каже, тато, про що тобі розповісти? Ну так. До нас діти, мушу визнати, у нас дечому, можливо, вже і набагато освіченіші. Я з вами згідна. Це, я теж це спостерігаю, наприклад, там, я буду казати так, вікова група 99-2000 рік більш розумію те, що є певна відповідальність, в першу чергу, психологічна, перед тим, коли ти закохуєшся, маєш стосунки романтичні, сексуальні з людиною, це є, починаючи з контрацептиву і закінчуючи тим, що, а яке в мене ставлення до цієї жінки чи до цього парубка? А чи дійсно, ну, варто це робити? Бо це ж така інтимність, це настільки важливий процес, там, де можна просто реально нанести травму, і в подальшому людина не буде знати, як цим впоратись. Чим, наприклад, моє покоління, тому що я сама 96-го року, 96-й, 97-й, 95-й,
там робиться трішки дивні речі, коли є, я хочу теж опублікувати певну таку свою невеличку систематизацію, ти знаєш, яких я взагалі вивчала, що там є певне приниження. І от уявіть ту саму підкову, коли на одній стороні у нас є та зона там, де секс, це про приниження, грубість, бруд, про насильство. Друга сторона – це там, де йде зона повного, тотального табуювання, висміювання, знецінення, такої, знаєте, десакралізації, називаємо. І посередині між цим всім здорове, адекватне статеве життя, яке існує в нормі, коли голова і статеві органи, в принципі, хочуть одного і того самого. Тобто нема розриву, що я живу з дружиною, грубо кажучи, а хочеться мені коханку. Ну, такого. От якщо ми беремо по класиці традиційної сім'ї. От. Але я з дружиною не домовився, що я хочу коханку. Теж важливий момент. От. І якщо ми беремо цю підкову, то оці два, ці дві крайнощі, вони тут взаємопов'язані пунктиром. Тому що це про одне й те саме. Це про неприйняття. І от оце неприйняття того, що я можу бути в сексі потрібним, я можу бути в цьому, і будуть ставити між мною і партнером знак дорівнює, викликає якісь таке знецінення партнера чи партнерки. Навіть під час або після вже розставань, коли люди там закінчують стосунки, типу, а я її там, ой, та там це мій колишній. І я сижу, думаю, ну, мені здається, в 20-му році 21-го століття, коли ти маєш такий доступ до інформації, і ти маєш доступ до інструментів корекції взагалі свого психічного здоров'я, не розуміти, що через ці вирази у тебе є якісь певні проблеми, ну, трошки дивне відношення і самоповага до себе на дивному такому рівні для мене. Не сильно якісно про самоповагу до себе. Тому що в першу чергу, якщо ми йдемо в сексуальне життя із травми, зі страху, там, що нас залишать, що щось буде не так, нас використають, в принципі, ми вже підписуємо собі цей договір. Тому що ми не позиціонуємо себе як рівний партнер. І це стосується всіх, це не тільки про жінок. В сексі часто не тільки жінки жертви. Чоловіки теж готові робити будь-що для неї, аби тільки вона його любила. Це невроз, це ненормально. Це має бути синхронне спільне бажання, це має бути узгодження. І коли так буде, це буде абсолютно нормальна тема, а не пікантна, в яку ми можемо віднести, знаєте, таке розмова... Ой. Ну, от не пряма, вона така маніпулятивна. Туди-сюди, а по толку тобі було добре? Ну, так, а по сенсу, можливо, ні. Якась от така історія. Ну, от це також ще одна з тем, це вже, напевно, коли ми все-таки перейдемо до більш таких зрілих уже людей, коли є така проблема, безумовно, що... Ну, один із партнерів, абсолютно нічого не отримуючи, да? Тобто бажаного, а результату доводиться ну, імітувати, брехати і тому подібне. Тобто якась форма обману лишається, тобто ну, робиш вигляд, що було все класно, або тобі кажуть, що все було класно, було все з точністю, але навпаки. Але ми до цієї теми ще сьогодні підійдемо обов'язково. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми ж працюємо наживо, тому і ви давайте долучайтеся до розмов в прямому ефірі, виходьте до нас на прямий відеозв'язок за посередництвом Viber або Skype, от зараз просто адрес і номери телефонів на ваших телеекранах, також можете телефонувати до нас в студію на прямі телефонні лінії, які у нас працюють. Номери також постійно з'являються на ваших екранах, тому чекаємо на ваші запитання. Долучайтесь взагалі, щоб у нас цей діалог трошки так розшевелити. Пропонуйте свої теми. Я думаю, що табу ми не будемо ставити на запитання. Абсолютно ні, немає. Будемо абсолютно відвертими в прямому ефірі. Ну, а чому і ні? Власне, для цього ми і працюємо. Катю, ну от... Да, от сучасна молодь, нібито і вони якісь і розкуті, але ну чи це ну, не та розкутість? Питання розкутості. Да. Я хотіла би це зазначити. Ви так вжили це слово декілька разів, мені воно так різнуло, тому що питання розкутості, воно так само, це про комунікацію, я перепрошую, що ми можемо вільно про це говорити, ми можемо обговорювати певні бажання, можливо, стратегії. Так, чи це про пошлість, яка все ж таки показує, що щось відбувається з людиною не те, десь в неї та пережаті можливості реалізувати ці потреби. От щоб тут чітко розмежовувати так, ці поняття. Так, от, то ви себе запитуйте. Да, от я хотів би, щоб от ви якраз на цьому наголосили. Це важливо.
це важливо. Розкутість, якщо це про комунікацію, так, це прекрасно, вона має бути. Але коли це про, скажімо так, недолугі жарти, висміювання, принижування, коли це про психологічний екзибіціонізм, коли людина прям всім кричить, от в мене було то стільки раз, ну, виникають питання, тому що в якому контексті це було сказано, де це було сказано, і чи це чого? Да, і для чого. В тебе хтось питав, чи не? Скажемо так, да, чи це адекватно по запиту, який був на цю відповідь. От тому це треба розмежовувати. Там... Ні, ну бо є такі люди, як рибалки, знаєте, з от такого от корпу зловив, да там тільки одне око було. От і такі все, що стосується сексу, так само вміють так, казки розповідати. І коли от це дуже важливий темат, я часто про це наголошую, коли зі знайомими говорю, коли мені розповідають якісь певні історії. І от я можу ці історії внести в таку певну групу, там, де я її назву так. Погоня за процесом або погоня за жертвою, ну, цим здобиччю. Тому що, коли кажуть, жінка має тікати, вона має бути цікава, от. І я з нею біжу і здоганяю, кажу, добре, що відбувається потім? Ну, в принципі, не сильно то й цікаво стає, якщо покласти ці жанру. Кажу, добре, дивись, тобі цікавіше, щоб з тобою був ще один мисливець? Чи тобі цікавіше бігти за отою здобиччю? Ні, ну, напевно, мені було б цікавіше з партнеркою, яка була б така, от прямо під руку зі мною, і ми разом з нею в комунікації. Класно, я кажу, бачиш, ти гонишся за процесом, не дивлячись на те, що об'єкт тобі не цікавий. Угу. А секс, якщо він про якість, а не просто про потребу, бо буває часто потреба живе окремо від свідомості. Тобто нас збуджує одне, але ми в голові собі кажемо, це щось не те. Я потрапляю в якусь ситуацію там, де мені недобре, але мене це збуджує, що робиться. Виходить дисонанс. Якщо все здорово і добре, то збудження працює в синхроні з головою і, будемо так називати, серцем, хоча серце не відповідає за любов як орган біологічний, але він перекачує багато крові і надає нам стан певного такого драйву. Бодрячка, так? Бодрячка. Так. Якщо ми говорити про таку метафоричну серцеву зону, то в ідеалі сексуальне життя має зав'язуватись на неї. Я роблю це, тому що я її люблю, і я усвідомлюю те, що я люблю. І мені подобається те, що я бачу. От тоді в мене зараз одразу запитання. Ну, це вже, ми знаєте, до такого, до класики жанру зараз переходимо, що секс, значить, це тільки кохаю. Ну, от я так зрозумів. Тобто, якщо ми от говоримо про серцеву зону, умовно, да, от, метафорично, да, от, тобто, значить, статеві відносини, тільки з умови якихось почуттів до об'єкта. Хоча, ну, абсолютно є нормальним, нормальним, як на мене, да, не маючи ніяких почуттів до партнера, да, от в даний момент, і інтимні стосунки, це абсолютно нормально. Так, і тут є важливий нюанс. Важливий нюанс. Хоча, я думаю, зараз тут полетить і каміння в мене за чому? Отакий формат. Ні, ну, ні. Повертаючись ще до, знову ж таки, так, до так, нашого так. суспільства. Так, так, я розумію. Але я зараз я хочу просто провести такий момент. Є певна, знову ж таки, різність проживання свого життя. І якщо за умови, що ви обговорили з партнером те, що у вас інтимні стосунки, вас це влаштовує, у вас, в принципі, зараз не цікаво, щось серйозне, і партнер на це згідний, і це діло двох людей, я, як людина, яка працювала з цим тематом, працюю в подальшому, я не вбачаю тут проблеми. У мене стоїть лише от один оцей нюанс – має бути домовленість. Якщо її немає, і дівчина дурить хлопцю голову, або хлоп все там надіється, що от, ну, зараз він собі, скажімо, свої потреби задовільнить, а потім там, ну, пляшку шампанського закине, ну, там ще один секс буде. Ну, мені здається, це певна неповага вже до себе, тому що ти не можеш висловити реально свої потреби, які тобі потрібно реалізувати, бо ти боїшся зустріти супротив і відмову. А якщо ти боїшся зустріти відмову, слово «ні», тут є питання, чи в тебе все добренько з психікою, чи вона зріла на даний вік. Тому що отримати «ні» і мати повагу до іншої людини – це червона нитка, якою треба прошити все полотно нашої культури. І отут є нюанс. Якщо це за згоди, будь ласка. Просто питання так само якості. І це не один мені казав і чоловік, і жінка, які мали зі мною про це бесіду, що секс із почуттями, він ширший, як от букет. Він набагато ширший, і там набагато більше можливостей відкритися і бути більш... скажімо так, чесним
і в якійсь мірі показати... Від цього залежить результат, так, в першу чергу. Так, в якійсь мірі без отої броні. Угу. Тобто в якійсь мірі безпомічним показати всю наготу психічну. Це дуже важливо. І це про оцей емоційний зв'язок, тому що, наприклад, в жінок в більшості сексуальне збудження, воно йде від емоційного зв'язку. Є, звісно, і сапіофілки такі, як я, яким подобається ще якийсь гарний науковий спіч. Я так прям, це цікаво, треба буде поговорити. Я хотіла би поговорити з даною людиною, мені була б цікава така компанія. Но є люди, які просто живуть на цих емоційних зв'язках, і це теж нормально. Питання різниці, питання тому, наскільки побудований індивід і наскільки він може виразити цю потребу. Якщо він маніпулює, то це не ок. Тоді я буду казати ні. Такий секс заради сексу – така собі історія. Тому що він травмує. Навіщо? Секс може бути інструментом створення, може бути інструментом травматизації. Угу. Якщо ми вернемося до старої культури нашої, і не тільки там нашої, скажімо так, дохристиянської, секс – це найбільша точка творення, тому що є жіноче начало, чоловіче начало, ми ставимо між ними дорівнює і отримуємо дитину або момент союзу. Якщо є момент союзу, значить є момент творення простору і певних предметів. Ну, тобто, от така метафора. І якщо ми спираємося на такі більш старі знання, то це здоровіше. Угу. Тому що там є домовленість, і там є знак дорівнює, і там є чесність. Хочете просто сексу, чесно поговоріть з людиною. Якщо вона згідна, будь ласка, не згідна, прийміть відмову, тому що це абсолютно нормально. Це не означає, що причина в вас. Ні, просто людині це не підходить. А навіщо потім ходити і казати, от, у мене були жахливі стосунки. Ну так ви теж робите перших 10 кроків, і вони мають бути адекватними, аби 10 кроків з іншої сторони людини теж вам підходили.